День пам'яті та примирення розпочався з вшанування загиблих захисників України у залі пам'яті разом з батьками полеглих у боях. Саме їхньому вихованню справжніх синів батьківщини сьогодні завдячують командири та керівництво держави. Тільки герой може виховати героя. Такі слова сказав міністр оборони батькам загиблих воїнів. Я сьогодні приїхав для того, щоб вклонити голову перед вами, шановні батьки, за вашу мужність і героїзм, за вашу самовідданість і патріотизм, за те, що ви в такі нелегкі часи спромоглись виховати героїв. Героїв, які віддали своє життя, але ворога зупинили. Героїв, які надали можливість нам створити разом з вами на ваших очах нову армію. Я дякую вам за те, що ви є. Тут, у залі Київської міської адміністрації, усіх батьків з різних куточків держави нагородили відомчими відзнаками. Ви знаєте, я хочу сказати, що це дуже важливо приділяти увагу батькам, тому що їм не так важлива сама ця подяка, як сама увага і саме суспільства, і саме влади. І ми намагаємося це все об'єднати. І сказати якісь теплі слова, і, знаєте, обійняти навіть. І батькам, ну, доволі, в принципі, багато й не потрібно, але потрібно це робити комусь. Після урочистостей за загиблими відспівали молебень на Михайлівській площі біля стіни пам'яті. Батьків, чиї діти загинули в цій війні, можна впізнати по очах. В цих очах бездонні біль та печаль. Це мій син, йому було 18 років. Загинув у ІЛ-76. Коли це сталося? 14 липня 14-го року. Одразу пішов захищати, так? Так. З самого першого дня. Це я батько. Командири, що вспіли нам сказати, у вас була золота дитина. Ми маємо пам'ятати, пам'ятати завжди, ціною чиїх життів живемо під мирним небом. Мар'яна Маркевич, Олександр Мостовий, Єгор Трошкін, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.